ми повинні розуміти, що не всі військовослужбовці і добровольчі батальйони мають патріотів і сумлінно виконуючи свій військовий обов'язок громадян України. Деякі з них дозволяють собі мати на руках зброю і вести себе таким чином, що їх дії цілком і повністю підпадають під кримінальний кодекс України. Прошу кожного вас підтримати тих командирів, які щоденно кропіткою працею підтримують дисципліну в вірених їм підрозділах. Кожен військовослужбовець, який порушує закон, повинен розуміти, що він буде нести військову і кримінальну відповідальність за мародерство або вчинення інших підпадаючих під кримінальний кодекс злочинів.